І Харків оговтується після вечірньої нічної атаки. Росіяни б'ють прицільно по житлових кварталах ввечері. Вони запустили «Іскандери», а вночі – «Шахеди». Окрім житлових будинків, руйнувань зазнали готель і кафе в центрі міста. Наша кореспондентка Ірина Антонюк всю ніч працювала на місцях влучань. Іро, бачили і світлини, і твоє відео, кадри жахливі. Станом на зараз, яка ситуація в місті? Віра, вітаю. Станом на зараз вже майже всі місця цих нічних і пізніх вечірніх влучань комунальники зачистили. От ви навіть зараз можете бачити, яка чисто проїжджа частина. І це буквально це місце, де ми зараз знаходимося. Останнє, яке комунальники і власники розбитих магазинчиків і кафе дочищають. А ще вночі, буквально пару годин тому, тут все було усіяне склом, рятувальники продовжували гасити пожежу і розбирати завали на будівлю, в яку влучили під час останньої атаки безпілотників. Постраждав двоповерховий будиночок, дуже старинний, у середмісті Харкова. Скоріше все з дерев'яними перекриттями, тому рятувальники понад 6 годин насправді проливали і пустили пожежу для того, щоб вона не перекинулася на сусідні будівлі. Зараз вже бачимо, що повністю вони завершили свою роботу. І навіть ці уламки, які могли впасти, наприклад, на тротуар, рятувальники прибрали. Також ми бачимо, що, наприклад, аптеки і кав'ярні, які хоч трохи вціліли і можуть працювати на генераторах, вони відкрилися. І ось що розповідають. Вже прийшла на роботу, не було світла, але ми підключили генератор. Вже одразу приходять, чекають, щоб ми реалізували. Я просто живу не тут, а я живу трошки далі на Одеську. Я просто не знав, що це прилетіло. Я прийшов, вроді все ціле, відкрився. Люди просто зночі стоять тут. Поліція, пожежні стоять, їм потрібно випити кави, збудритися якось так. Слідчі прокуратури зафіксували, що не менше 4 влучання саме безпілотників у середмістя Харкова. І в цьому ж районі буквально від кожного удару можна пройтися пішки. Напередодні вдарили ракетами, поцілили у житловий будинок, також у готель. І загалом на ранок є інформація про майже 30 потерпілих, 11 з них шпиталізовані. Знаємо попередні, що всі у стані середньої тяжкості або з легкими пораненнями. Їхньому життю нічого не загрожує. Ось така інформація наразі. Віра. Дякуємо, Ірина Антонюк із Харкова, про наслідки атаки на місто.